Близько сотні правоохоронців із середини січня додатково залучили до патрулювання Мукачева. Серед них – працівники головного управління Нацполіції в Закарпатській області, районних відділів поліції, патрульні нацгвардійці. З метою забезпечення правопорядку, громадського порядку на території міста Мукачева, профілактики вчинення злочинів, профілактики вчинення адміністративним правопорушенням, органи національної поліції проводять відповідні заходи. Наше завдання – забезпечити правопорядок, щоб мешканці міста Мукачева та гості нашого мальовничого краю відчували себе у безпеці. Мукачево – не єдине місто, у якому посилили заходи безпеки. Робитимуть це на території усієї області. Причому такі патрулювання, за словами керівництва поліції, стануть звичними. Результати є ті, що реально місто живе спокійно, на території міста не вчиняються злочини, попереджується вчинення правопорушень як адміністративних, так і кримінальних. Завдання поліції не скільки покарати, скільки попередити і вказати громадянам, що лише якщо вони будуть дотримуватися закону і порядку, то і місто буде перебувати в нормальному, спокійному руслі. Під час відпрацювань поліцейські особливо звертають увагу на підозрілих осіб та транспортні засоби, аби виявити або ж попередити злочини та правопорушення. Зокрема, що стосується і сфери безпеки дорожнього руху. Крім автомобільних патрулів, до охорони громадського порядку залучені і піші, у складі яких – поліцейські, нацгвардійці та службові собаки. Вони також спілкуються з громадянами, проводять поверхневі перевірки, виявляють та попереджують правопорушення. Профілактикою адміністративних правопорушень, перенесення громадянами наркотичних засобів або предметів, які є заборонені, тобто холодної зброї типу кастетів або телескопічних дубинок, вогнепальної зброї і заборонених речовин, таких як наркотичні засоби. Ми проводимо спілкування з громадянами, попереджаємо їх про відповідальність. Такі патрулювання будуть безстроковими. За словами поліцейських, робитимуть усе можливе, щоб краяни почували себе захищеними та у безпеці.